Привіт, друзі! Класно, що ви справжні предки кроманьонців, ви залишилися. Всім привіт, у нас сьогодні Mammon Fest Kids, сімейний фестиваль. Сьогодні у нас безпрецедентна така дія. Ми вирішили не здатися і провести його онлайн. Тому всім привіт в ефірі. Привіт! Але тут є такі кроманьонці справжні, які залишилися. Всім привіт! Дуже гарно. Отже, що ви знаєте про Mammon Fest взагалі? Хтось що знає? Ви знаєте Мізенський національний парк, який знаходиться на Чернігівщині? Хто знає? Справді не знаєте? А чому ви не знаєте? Що одна із найбільших стоянок первісних людей, кроманьонців, які полювали на мамутів, знаходиться саме на території Чернігівської області. Це Мезенський національний парк. Другий факт. Що найдавніша барабанна установка з кісток мамутів була знайдена саме там, найдавніша у світі. Ви уявляєте, який у нас унікальний край. Ще цікавий факт, те, що такий локальний, що там знаходиться найвища точка лівобережної України. Дивіться, скільки крутих штук, да? І це поряд, і ви навіть не знаєте. Як ви думаєте, чому? Тому що кожен робить таку справу в нашій країні. Дороги латають кожен, там, не знаю, 3 місяці чи півроку і так далі. Не знають люди. У нас унікальний край. Україна взагалі унікальна країна. І Mammon Fest проводиться для того, щоб показати Чернігівщині, Україні та світу, розкрити перлину Чернігівщини, Мізенський національний парк. Отже, ми хочемо розпочати. Це Mammon Fest Kids. Діти. Ми будемо говорити і відчувати один одного на темах сім'я та сімейні цінності. Це дуже важливо, бо країна починається з сім'ї. І я хотів би розпочати, мене звати Дмитро Селянський, я, якби у нас нікнейми, я вождь цього фестивалю, я організатор цього фестивалю, а ще є співак. Отже, я хотів розпочати наш вечір з пісні, яка входить в 100 кращих пісень світу. Це пісня з мультфільма «Ану, дітки», знаєте, «Шрек»? Да. Це з «Шрек 1». Має назву вона «Алілуя», що означає «Слава Богу». Отже, давайте з цього розпочнемо. Будемо грітися, да? Let's sing. Hallelujah. Hallelujah.
Jesus in your mouth and all the air from a lamb who shall to shoot somebody good through you. It's a mighty cry, you can hear at night. It lands somebody who's alive. It's all needs to do the hallelujah. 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 Дуже дякую. Дуже тепла атмосфера. Отже, і ми продовжуємо. Із-за того, що коронавірусом захворіло дуже багато наших артистів, і це не жарт, реально не жарт. Ви знаєте, що да, от, дуже багато навіть ваших знайомих хворіє коронавірусом. Будьте обережні, і найважливіше, бережіть своїх рідних і близьких. Батьків, дідусів, бабусів, це дуже важливо, любіть свою сім'ю. І для цього я зараз заспіваю пісню. Я приймав участь в «Голосі країни 2» і співав пісню Байла Морена «Дзюкеро». Отже, я хочу трошки, щоб ви, можливо, навіть потанцювали, погрілися, і для вас ця пісня зараз. Yeah. Let me see you dance, baby. Веселіше. Adesso credo nei miracoli. In questo notte di tequila, boom. Si causa sexy, causa sexy soon. Tu me so loca do son, el seixe. That's all you do. Per far fiorire una stella che parla. Inferno, un paradiso. That's all you do. La luna e il sole guarda come brilla. Viva! Viva e ti soffre. Siamo fiamo nel cielo. Yeah, yeah, yeah. Baila, baila, morena.
танцюю на пле. Дуже дякую. Кльово, ви зігрілися трошки, так? Нагадую ще, що сьогодні у нас онлайн-трансляція – це Mammon Fest Kids. Ми говоримо і співаємо, щоб розділяти сімейні цінності, моральні цінності. Ми маємо бути разом, ми маємо бути одною сім'єю. Це не політична акція, хоча можна передумати в кінці. Подивимося. Отже, з поваги, я бачу, трошки старший чоловік прийшов. З поваги до старшого покоління. У мене батько 79 років і мама 73. І завжди, коли я співаю цю пісню, вона каже: «Діма, ну іншу, я не розумію». Отже, зараз одна з найулюбленіших пісень моєї матері, і я думаю, ваших також, «Біда не в тім, що свищий вітер лютий». Ця пісня для мене, реально вона, мабуть, про Україну, бо це біда, що ми за 29 років топчемося в одному місці, якісь імітації розвитку. Справа в тому, що я 6 років працював в Китаї, як багато ваших родичів, знайомих, друзів. І в мене одне питання: чому ми не можемо построїти успішну країну? Україна починається з сім'ї, це найголовніше. Найголовніше. Отже, пісня Миколи Мозгового «Біда не в тім, що свищий вітер лютий» для вас. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав, люблю лише одні доби. Не в тім печаль, не в тім печаль, що цілий всесвіт був тоді в твоїх очах. Безмежне всесвіт був тоді в твоїх очах, але не в тім моя печаль. Що свищий вітер лютий, що свічить на вікні, малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, а в тім, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою часу бої. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'ють. Не в тій печаль, не в тій печаль, що наче постріл пролунало де прощай, що зряди постріл пролунало де прощай, але не в тій моя печаль. Біда не в тім, що свищий вітер лютий, що січіння вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, а в тім, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свищий вітер лютий, що січіння вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, а в тім, що я тебе не можу розлюбити.
що ти мені не любиш, а тим, що я тебе не можу розлюбити. Вітаю тим, що свищі люди, що всі тім'я від німа людям надвіти. Вітаю тим, що ти мені не любиш, а тим, що я тебе не можу розлюбити. Дуже дякую вам. Дякую. І цей образ для мене від серця – це Україна. Я не можу розлюбити, бо я українець і я чоловік. Тому хочу сказати от кожному чоловіку, щоб він боровся за свою сім'ю, за свою громаду, за свою країну. Ви це можете робити. Повноваження дані вам Богом. Отже, ми продовжуємо. І в нас новий лист нашої програми. Ми влаштували... Ми спочатку думали зробити величезний Mammoth Fest Kids з атракціонами, з аніматорами, з футболом, волейболом, сімейний мультифестиваль. Ми хотіли дуже, дуже хотіли. А потім що? Помаранчева зона. Один. Окей. Ми обрізали його. Ну, тому що ми поважаємо закон. Неважливо, віруєш ли ти в коронавірус чи не віруєш. Закон один для всіх. А потім ввели що? Червону зону. Тому ми зараз на дистанції. Але ми надіємося, що коронавірус пройде. Але ми залишили конкурс талантів, бо Чернігів багатий на таланти. Отже, ми провели відбір по інтернету, як і онлайн-трансляція. Привіт! І вибрали вже трьох фіналістів. Зараз я хочу запросити одного з трьох фіналістів. Це відомий молодий виконавець з таким відомим прізвищем. Микола Морозов. Зустрічайте, друзі. Підтримаємо молоде дарування. Дай 5. В кінці греблі шумлять верби, що ти насадила. Дякую.
Чего баскет? Да не тикай, что ты? Стой, стой. Stay here. Ти навчаєшся в музичилищі, так, Коля? І як тобі, який курс? Третій курс в музичному коледжі. Чому тобі подобається співати? Завжди співав, тому що получати того кайф. Як всі співають, українці – співучий народ. В чому твоя місія як співака? Просто получати це удовольствие і дарити удовольствие всім. Ну давайте підтримаємо оплесками. Бачите, дуже серйозне питання і так легко відповів. Вітаю, дуже приємно було. Отже, слідуючий – це наш гість. Це такий художник, що співає. Отже, зустрічайте на цій сцені Сергій Гончаренко! Будь ласка, оплесками давайте тепліше його підтримаємо. О, такий. А добрий вечір. Добрий вечір всім, хто зараз присутній і дивиться, і споглядає нас сьогодні. Отже, дякую, що запросили. Хочу побажати конкурсантам, учасникам цього фестивалю і, так сказати, щоб завжди настрій ваш був з посмішкою. Отже, починаємо! Наступна пісня, я вам хочу так побажати і сказати, нехай щастить.
сонний туман сідає, барвам веселка виграє. Голос перепілки мою душу крає, серденьку спокою не дає. Розгулялися на круги, крутом річкою береги. Граю співами на зорі, переливами солоді. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть полі, квіти виростають, зібралася вся родина, хай щастить красивами води. Під оранніми росами, за пашними покосами, хай співають вам до зорі, переливами солоді. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть полі, квіти виростають, діти до кохання кличуть, череш не вигай. Нехай слави всюди, будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзів сміх лунає, дзвінко скрипка грає, подарує доля вам щасливий рік. За башними покосами спалахне зірка нічкою, понад бистрою річкою. На добро багаті, будьте в кожній хаті, хай лунає пісня, лине понад край. Пахнуть полі, квіти виростають, діти до кохання кличуть, череш не вигай. Слави всюди, будуть щирі люди, колоситься нива хлібом з року в рік. Друзі, сміх лунає, дзвінко скрипка грає, подарує доля вам щасливий вік. Подарує доля вам щасливий вік. Дякую вам. Отже, давайте ще облесками підтримаємо. Такий щира українська душа. А чому саме українські пісні? Зараз всі репчик читають. Чому так? Ви ж молодий чоловік. Ви знаєте, я живу на Україні, в Україні, не на Україні. О, отак правильно. В Україні живучи, чому б не співати наші українські пісні? Це ж наше рідне, це наш генетичний код. Пісня українська. Вона не просто, вона пройшла крізь століття, вистраждана всім, вистражена різними в кріпацтві. І так дуже багато, якщо з історичної точки зору подивитися. А що зараз не так? От коли буде справжня, ну, справжня свобода, коли буде справжня воля? Коли нас перестануть, ну, всі, ну, Кацапстан щось хоче від нас, всі хочуть. Коли ми станемо справді от вільними, да? І успішними. Ви знаєте, з нас кожен є вільний. І вільний має бути не тим, що говорять, а те, як себе відчуваєте. Ось моє слово. Дякую. Дуже дякую. Сергій Гончаренко, справжній українець. Я подумав спочатку, що він соліст філармонії, а він аспірант. Ну, Чернігівським колегам.
Отже, черга до наступної фіналістки. Зустрічайте гарну дівчину. Буде співати, от я чую так почав, іноземна мова. Ну це ж гарно вчити мови. Казав Шевченко, чужого не навчайтесь, свого не цурайтесь. Отже, зустрічайте Анастасія Жукова, конкурсантка. Підтримаємо дівчинку. English? Do you speak English? So. О, вже щось. Отже, молодець, дуже дякуємо тобі. Будемо за тебе вболівати. Давайте оплесками підтримаємо ще Анастасія Жукова.
Отже, друзі, я з радістю зараз хочу представити вам наших гостей. Це хлопці-брати, два, які зараз живуть в Мені. Але вони переселенці з Донбасу. Отже, вони переїхали, коли почалися військовий конфлікт, війна на Донбасі. Ось, вони переїхали в Мену з сім'єю. Ці хлопці пишуть пісні українською мовою. Вони заснували там гітарну школу. От, потім вони відкрили швейну майстерську, і зараз вони нещодавно відкрили бургерну. От я переконаний, що вони щирі 100% українці і 100% патріоти. А ви послухайте їх пісні, також це зрозумієте і усвідомите. Отже, як у нас готові, хлопці? Як там на Донбасі? Ну, тут лучше. Бачите? Ну, зараз чи взагалі? Зараз трошки вони підключать апаратуру, бо у нас вже зараз ми переходимо вже такий хардкор вечора. Це вже буде... Давайте трошки спробуйте. А ну. Гурт Сейк! Стейк! Мікрофон. Спробуй гітару, будь ласка. Доброго вечора всім. Наш гурт завжди підтримував сімейні цінності, бо в мене особисто двоє діток, двоє хлопців, так. І ми на прохання Дмитра сьогодні согласились виступати. Тому перша пісня. Трошки дамо джазу, бо стільки грустних пісень було. Перша пісня «Козак Андрій», вона наша авторська. Вона про відносини зятя і тещі. Я ходив, дівчина красива, добра і здобиха, майбутній те, що він не то вподобить. Як він мамі своєї не казав, те, що кожен житель в цьому селі знав. Я козак молодий, хай не маю бороди, бо до добрим зятям я, хай не маю я бабла. Я козак молодий, хай не маю бороди, бо до добрим зятям я, хай не маю я бабла. Заразу пишається те, що мій любий зятюня, машина в кишенях, моя ти гарнюня. Майбутній зятя, тому дайте на вуса, бо краще вам мати в кишенях капусту. Не кожному в руки вдається вона, капуста в городі росте, да не та. Я козак молодий, хай не маю бороди, бо до добрим зятям я, хай не маю я бабла. Я козак молодий, хай не маю бороди, бо до добрим зятям я. Хороший, добрий став зразу, вже більш не схоже на ту гидку заразу. Пишається те, що мій любий зятюня, шима в кишенях моя ти гарнюня. Майбутній зятя, тому дайте на вуса, бо краще вам мати в кишенях капусту. Не кожному в руки вдається вона, капуста в городі росте, да не та. Я козак молодий, хай не маю бороди, бо до добрим зятям я, хай не маю я бабла. Я козак молодий, хай не маю бороди, бо до добрим зятям я, хай не маю я
Наступні дві пісні, ми на них робили саундчек. Я думаю, багато хто тут присутніх їх не чув, тому наступна пісня «Дід Панас». Ночі за коровами брав кисяки. Він був завзятий трудяга герой, якому ніколи не снився покой. Картопля, сіно, зерно, буряки, а він так курів по життя навпаки. Сусіди кричали, ти дід молодець, і навіть не знали худобі кінець. Так хочу до міста, трохи з іншого тіста, хочу на показ моди, так задовбали городи. Так хочу до міста, трохи з іншого тіста, бачу на показ моди, так задовбали городи. Дід зібрався до міста з коліж, селань кричали, ти дід це облиш. Вертайся к роботі, корови кричать, дід з реготом скаче, мені наплювай. Поїду до міста, куплю я смартфон, забуду минуле, як страшний сон. Відкрита дорога на світські тусовки, піджак, відверзачі і білі кросовки. Так хочу до міста, трохи з іншого тіста, хочу на показ моди, так задовбали городи. Так хочу до міста, з іншого тіста, бачу на показ моди, так задовбали городи. А він кричить, я на волю хочу. Так хочу до міста, трохи з іншого тіста, бачу на показ моди, так задовбали городи. Так хочу до міста, трохи з іншого тіста, бачу на показ моди, так задовбали городи. Дякуємо. Наступна пісня лірична. Вона так і називається «Пісня про батьків». Ми хотіли сьогодні присвятити її усім батькам. Тримайтесь, все буде добре. Наші дітки завжди поруч. Життя українця доволі складне, ми пишемо кров'ю долі свої, та віримо, що біда нас мине, бо завжди поруч наші батьки. Головне пам'ятати, чому вони вчили, батько та сила, а мати любов, щоб жили, любили та їх не зганьбили. Честь, віра і правда, і рідна як кров. Я хочу, щоб мною пишались батьки, ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки, всі хочуть, щоб їм пишались батьки. Я хочу, щоб мною пишались батьки, ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки, всі хочуть, щоб їм. Що кривдять, позорять честь рідних батьків. Жаль, гідне життя сумішни цих ідей, крові, алкоголь, а дурман в голові. Наша сила, повага
до тата і мами, не здавшися гладко. Але пам'ятай, пам'ятай, звідки родом, і навіть у скруті шануй їх, як зможеш, оберігай. Я хочу, щоб мною пишались батьки, ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки, всі хочуть, щоб їм пишались батьки. Я хочу, щоб мною пишались батьки, ти хочеш, щоб тобою пишались батьки. Ми хочемо, щоб нами пишались батьки, всі хочуть, щоб їм. Слухай, Ірина, воно не тікай. Якщо у тебе діти є, є класна сім'я, да? Ви так разом навіть з братом. А брата є жінка? Ні? А чи ти? Міна, Чернігівщина. Допоміг би знайти. Іщем. А можна розказати трошки про свою сім'ю і своє переконання? Що для тебе сім'я? Тобто ти можеш говорити про це? Ти вже батько скільки? Я отец старшему 14 лет, а младшему 8. Вот так! Мне 34, ну может я так не выгляжу. Ну, семья для меня это вообще институт всего. Вот, это люди, которые тебя всегда поддержат в трудную минуту, и ты, которых всегда поддержишь. Вот, я думаю, ну это смысл всей жизни. Це однозначно. Ну, не думав, що зараз скажу цю фразу, але от позитивна контексція. Але от Донбас от зараз порожняк не гонить. От хай він буде такими цінностями для нас укріпляти Україну, а не навпаки. Дякую, Артем. Дуже дякую, Стейк. Гурт Стейк! Давайте обласками підтримаємо. Дуже круто. От остання пісня взагалі, да, про батьків. Як може, тільки щира українська душа може написати таку пісню? Дуже круто, і я знаю, Артем підтримував там різні благодійні, ну, зразу. Тобто ти кажеш там, діти-сироти, чи просто діти, чи просто концерт, він, я готов. Дуже класно. Отже, а ми продовжуємо, і в нас слідуючий конкурсант. Уже якби останній на сьогодні, а далі буде просто концерт, буде просто гості, буде дуже крута і дорогова музика. А зараз наступна і остання вже на сьогодні фіналістка Яніна Деркач. Гарна, розумна і гарно співає. Зустрічайте оплесками, давайте підтримаємо дівчинку. Ще раз підтримаємо, щоб було гарячіше, бо їй холодно, бачите, курточки, але костюм гарний. Співать на нім теж.
Дякую. Ось, бачите? Давайте облесками ще раз підтримаємо. А що там з музикою? Перервалась? Чого? Мабуть, від енергії, красоти і розуму. Діаніни. Бачите, яка енергетика в наших україночок? Давайте облесками підтримаємо ще раз. Дякую. Отже, друзі, ми продовжуємо. І у нас зараз гості, які перемогли минулорічний Мамонт Фест, битва талантів, це вже для дорослих. Були такі змагання, битва талантів 2019 на Мамонт Фесті. Ми щорічно проводимо Мамонт Фест у Мезенському національному парку. Нагадую, що це перлина Чернігівської області. І ціль взагалі таких свят, і чому Мамонт Фест? Тому що були там знайдені найдавніші в світі музичні інструменти. Барабанна установка з кісток мамонта. Це унікально. Ви знаєте, хто дивився «Ніч музеї», до речі? Хто дивився? Хтось дивився «Ніч музеї»? Комедія. О! Отже, у тому музеї в Нью-Йорку, археологічному чи палеонтологічному, то правильно, знаходиться стіночка, експозиція «Мезен». Розумієте, наскільки круті у нас місця? Але ми їх не знаємо. Ми не знаємо України. Ми знаємо Туреччину, ми знаємо Єгипет, але ми не знаємо України. Ми унікальні. Цінуйте те, що. І це буквально 150 кілометрів і там. Там, ще раз нагадую, що найвища точка, от для прикладу, найвища точка лівобережної України. Для прикладу, Чернігів – це височина також 135 метрів. Над уровнем моря, а там 215. Це як Київ, але без Києва. Да? От це круче, але внизу це не Дніпро, а Десна. І місто Троєщини, каскад озер і голубий ліс, називають Брянський. От якщо... Це дуже круто, тому запрошуємо вас відвідувати і подорожувати Україну. Отже, а зараз вже майже готові переможці. Це гурт «The Cup of Space». Вони пишуть власні пісні англійською мовою. І на наше переконання, це були дуже-дуже сильні виконавці. У нас було фіналісти 4. Це була дівчина-співачка з Чернігова і бітбоксер з Києва. І співачка, там фіналістка всіх проєктів, там «Голос країни», «X-Factor». І дівчинка Настя Коваленко із Нікіти. «The Cup of Space». І вони виграли. Бо вони дуже щирі, вони дуже творчі. Слухайте і оцінюйте. Переможці Мамонт Фест 2019, битва талантів, The Cup of Space. Space, і ми розпочинаємо. Thank you.
пел Денда цікава атмосфера вулична.
Музыканты.
Thank you.
Space. Давайте по облисками. От ця дівчинка народилась. Давайте підходьте. Ця дівчинка народилась і виросла в Чернігові. І бачите, вивчила англійську мову, навчилась писати пісні. І я, чесно кажучи, почав, мабуть, років скільки? Років 15. Десь біля 20 років тому назад я почав писати пісні. І це був якийсь такий шалений час. Шалений час. Дуже багато було творчих людей. Останнім часом їх все менше і менше. Я не знаю, що. Я хочу вірити в краще, але щось іде не так. І я дуже радий, що з'явилася на горизонті такий гурт, як The Cup of Space. Отож, вам диплом. Нагороджується гурт The Cup of Space за активну участь в фестивалі Mama Fest Kids. За сімейні цінності. Тримайте такого мамонта, дивіться, який гарнюня. Це handmade. Handmade — це ручна робота. Будь ласка. Коронавірус не пройде. Давайте. Добре, друзі, і ми продовжуємо. Зараз у нас буде нагородження конкурсу на Кубок Мамонта. Отже, у нас три фіналісти. Це Анастасія Жукова, це Яніна Деркач та Коля Морозов. Запрошуємо вас. Зараз буквально все вирішиться. Отже, дітки намагалися співати. Тут один тільки Коля переросток, а так всі от, нормальні дітки. Коля навчається в музучилищі. Вже аж перший курс. Третій вже. Аж третій курс. Отже, друзі, третє місце в конкурсі на Кубок Мамонта перемагає Яніна Деркач. Давайте, оплесками підтримаємо. Дитинка старалась, записувала відео, відсилала, співала. Молодець! Я дуже рекомендую вам, ну, це вже пізніше. Друге місце займає Анастасія Жукова. Аплодисменти! Це прекрасно. Коли ми разом перемагаємо. І нікому не секрет, що Коля Морозов займає перше місце. Вітайте! Переможця! Це, знову ж таки, всі кубки, handmade, ручна робота. У нас є такий
божевільний, хто скаже, скульптор, який робить дуже творчо свою роботу. До речі, він зробив цього мамонта з соломи. Він нетиповий, як і всі ми, бо всі люди творчі. Незалежно, чим ви займаєтесь, пишете пісні чи ви сантехнік, водите машину, ви всі творчі, бо Бог створив людей творчими. Не забувайте про це. Ми тому не радіємо, бо ми не йдемо своїм шляхом. Ми тому, можливо, колись в депресії, бо ми не там, де ми маємо бути. Не здавайтесь, живіть, надійтесь. Надія є. Отже, давайте оплесками підтримаємо наших переможців. І зараз і скажемо вам успіхів. А, я ще скажу, стойте, та я ж забув сказати. А, ми думали, призи якісь, ну, банально, всі дарять призи. Гроші теж підуть, морожено поїдять. А, кожен з вас отримає майстер-клас по вокалу, плюс творча робота над вашою першою авторською піснею. Кожен. Давай. Творчістю. Будьте творчими. Обласки! Де ви є? Це співає зараз не я. А зараз буду співати я. Це перша пісня, яка стала хітом в Чернігові. Їй вже майже 20 років. Вона має назву «Ми чемпіони». Вона на російській мові. Хто скаже «Гей Кацапів», я скажу «Підтримую». Але ми маємо єднатися в усьому. Незалежно, ми всі різні. Але ми маємо бути разом, щоб у нас було спільне світле майбутнє. Я 6 років працював в Китаї. І знаєте що? Українці реально гарніші, вищі, розумніші, сильніші. Але де? Чому такі бідні, якщо ми такі розумні? Тому що китайці разом. Вони підтримують один одного. Вони разом. А ми роз'єднані. Ми знищимо один одного. А ми можемо підтримувати, бути одною командою. Бо все залежить тільки від нас. Тільки від нашого вибору. Краще друзі, аніж вороги. Отже, ця пісня «Ми чемпіони», вона стала першим хітом, і це навіть зараз якийсь офіційний спортивний гімн області. «Ми чемпіони», коли ми разом, ми завжди будемо перемагати. Будьмо разом, Чернігів! То страшная сила. Мы знаем, что не каждый день нам улыбается удача. Но мы идем вперед и так побеждая неудачу. Мы чемпионы нашего мира. Хоть и не звезды, но все же блестим. Дружные парни, просто мужчины. Мы побеждаем всех один за одним. Мы чемпионы нашего мира. Хоть и не звезды, но все же блестим. Дружные парни, просто мужчины. Мы побеждаем всех один за одним. А чтобы победить, не знаем мы оставки, огонь глаза горит. Ведь в том, что мы вместе, есть наша сила. Мы побеждаем, будь что ни было.
звезды разяты в листе, дружные парни, проставщики, мы побеждаем всех один за одним. Мы чемпионы нашего мира, годины звезды разяты в листе, дружные парни, проставщики, мы побеждаем всех один за одним. Друзі, давай приєднатися, навіть не ради себе, а ради майбутнього наших дітей, ради майбутнього нашої країни. Сім'я – основа країни. Ми знаємо, що не кожен день нам улыбається удач. Ми йдемо вперед і так побіждає неудачу. Нашего мира, хоть и звезды, вся же блестим. Дружные парни, просто мужчины, мы побеждаем всех один за одним. Мы чемпионы нашего мира, хоть и звезды, вся же блестим. Дружные парни, просто мужчины, мы побеждаем всех один за одним. Мы чемпионы, мы чемпионы, мы чемпионы. Я дуже надіюсь, що ми переможемо, і Україна переможе. Отже, дуже дякую вам. Я завжди перебуваю, це інтерв'ю почав брати, останнім часом також перебуваюся. Бо дуже хочу, щоб в нас це вийшло з вами разом. Отже, зараз я хочу покликати на допомогу моїх музикантів, гарних музикантів, відомих. У нас не дуже багато гарних і прекрасних, як Ліза, музикантів. Друзі, поспішіть, ми вже починаємо. І зараз буде дві моїх такі свіжі пісні. Перша на російській мові, друга пісня на українській мові. Отже, поки підключається, вже підключені, так? Ми можемо починати? Саундчек. Я хочу спитати, як у вас справи зараз? Друзі, як? Нормально! Чому? Нормально. Молодець. Оптимізм, посміхайтеся, друзі, один одному. Знаєте, коли приїжджають американці там знайомі в Чернігові такі, йдуть і посміхаються людям на зустріч. І люди такі, вони типу ненормальні. Да нормальні, вони діляться з тобою гарним, позитивом, посмішкою, добротою. Діліться кращим. Бо от ізбитка серця говорять уста. І лице також. Отже, are you ready? Белое небо, песня. Ходим по кругу.
говоришь прости, я говорю прощай, только думаю и не забываю. Розкривається осінь, що осінь також прекрасна. Бо ми завжди живемо, якби завтра. А зимою холодно, хочемо літа, а літом жарко, хочемо зими чи осені. А цінуйте кожен день, кожну хвилину, бо реально ми не знаємо, коли прийде наш час. Це дуже важливо. Багата людина – це не та, яка багато має, а та, яка цінує те, що має. А найбільше наше багатство – це сім'я, люди, які нас підтримують. До речі, я був на проєкті «Останній герой». Це коли я їздив в Гондурас, жив на острові, без їди, без друзів. Ну, там спеціально такі умови створювали для випробування людини. Да? Хто ти? Хто ти? І я вам скажу, що нічого не цікаве, навіть не сім'я на першому місці для людини. Знаєте що? Які ідеї? Що на першому місці? Їда. Да. Я чесно кажучи, от «Отче наш» – моя улюблена молитва. І я завжди не розумів, чому. Ну, там такі слова, там «Хліб наш насущний, дай нам сей день». Думаю, ну, якось це не духовно. Але повірте, я це так відчув. Коли у вас немає що їсти, ви не думаєте ні про що. Зовсім ні про що, тільки їжа. Отож, частіше, давайте цінувати те, що ми маємо. Чесно, у нас все є. Я чітко усвідомив, будучи там 24 дні без їди, без друзів, виживаючи на острові, це дуже крутий проєкт. Я всіх українців от залюбки відправив би туди, тільки для того, щоб кожен усвідомив, наскільки ми щасливі, наскільки ми багаті, наскільки нас достатньо всього. Якщо не заздрість, ми вже щасливі зараз, тут. Цю хвилину, цю секунду. Це факт. Отже, наступна пісня, свіжа пісня, кліп запишемо, ви її побачите в інтернеті, можливо, десь по телевізору, я надіюсь. Точно побачите, що я надіюсь. Ось, ця пісня має назву «Герої». Вона написана, це остання пісня на сьогодні. Ми закриваємо «Mammoth Fat Kids» нею. Це пісня про людей, на яких тримається світ. Які безславно живуть, не пожинаючи плоди слави чи грошей. Вони просто
жертвують своїм життям ради близьких. По-перше, це наші воїни-захисники, які зараз воюють з Казахстаном, які жертвують своїм життям ради своїх близьких і цілої країни. Це лікарі, які зараз ризикують своїм життям ради нас, люди. Це просто батьки, які виховують своїх дітей в любові, жертвуючи своїм життям ради життям ближніх. Герої, я надіюсь і вірю, що це про вас зараз. За цей вечір у нас в силах все, щоб все змінити. Давайте почнемо з себе і своїх сімей. Mammon Fest Kids – сімейний фестиваль. Сім'я – понад усе. Не країна, сім'я, бо країна починається з сім'ї. Дуже дякую, я Дмитро Селянський, вождь Mammon Fest вже 5 років. Для вас сьогодні гурт «The Glory to Heroes», «The Couple Space». Дівчатка і хлопчики талановиті, які сьогодні перемогли, і я бажаю вам перемогти, я бажаю нам перемогти. Дуже дякую. Все, закритий фестиваль. Дуже дякую за увагу. Привіт, глядачі. Все було класно. Ми відчули вашу енергетику. Чилайн, дуже дякуємо. Ремзавод, величезне спасибі. І фітнес клуб «Friends», бо ми всі «Friends». Дякуємо! До нових зустрічей!